Це мій папа за станком. Це вже Ніколаїв, коли повернувся на евакуації. От. На Чорноморське був завод Андрій Марті. От. І він працював на заводі лабораторії різання. 86-річна Лариса гортає сімейний альбом, пригадуючи своїх рідних. Весь час окупації Миколаївщини жінка разом з родиною провела на території Росії. Повернутися додому їм вдалося лише у 1946 році. В 1949 році Лариса зустріла праведницю народів світу. Жінка розповіла, як переховувала єврейську дитину, яка стала їй донькою. Этот случай я помню всю свою жизнь и хочу о нем рассказать. Летом, в 49-м году, мы получили телеграмму от близких родственников, что они приезжают поездом. Бабушка, мама и я, и четырехлетняя сестричка пошли на вокзал их встречать. Я обратила внимание на близко стоящую женщину, которая наблюдала за нами. Потом она подошла к маме и бабушке. Я взяла за руку сестру и тоже присоединилась к ним. «Скажите, — спросила эта женщина, — у вас не было родственницы, которая должна была родить где-то в октябре или в ноябре 41-м году и осталась в оккупации?» «Да нет, ни родственников, ни знакомых не было. А в чем дело и почему вы спрашиваете? — спросила мама. «Дело в том, что ваша малышка имеет сходство с моей дочкой. Но вообще-то она мне не родная, и я хочу найти хоть какую-то ее родню». И она рассказала историю, которая меня, 13-летнюю девочку, потрясла. Жінка розповіла родині Лариси, як в кінці жовтня 1941 року вона спустилася у двір, аби набрати воду з колонки, та дізналася від сусідів, що нацистські війська ведуть євреїв по колишній московській вулиці Миколаєва. Я з водою в бідончики теж побіжала на московську. І вийшло так, що німці не особо звертали увагу, коли хтось із толпи наблюдавших щось передавав. Из строя вышла молодая, красивая, измождённая женщина. На руках её был какой-то свёрточек, замотанный в тряпки, которые она прижимала к груди. «Дайте, пожалуйста, напиться». Я протянула ей бидончик. Чтобы его взять, она протянула мне свёрток и прошептала: «Спасите моего ребёнка», и быстро присоединилась к толпе. Лариса каже, жінка, яку вони зустріли на вокзалі, врятувала новонароджену дівчинку та виховувала її як рідну. Чотирьохрічний син цієї жінки одразу прийняв маленьку єврейську дівчинку за сестру, а чоловік підтримав дружину та погодився переїхати подалі від сусідів, які можуть повідомити окупаційні війська про переховування євреїв. Дівчинка була дуже худою та слабкою. Вона не плакала, ніби розуміла щось, каже Лариса, пригадуючи розповідь жінки з вокзалу. З плином часу про такі вчинки дізнавалися більше, а людей, які рятували євреїв, назвали праведниками народів світу, зазначив голова Миколаївської обласної єврейської громади. Михайло Гольденберг зібрав дані про Голокост та Другу світову війну у власній книзі, виданій у 2012 році. Чоловік каже, праведники народів світу були і на території Миколаївщини. Знаходились люди, яких я відношу до героїв. Це люди різних національностей, ну, звичайно, на теренах України це більш за все і українці, які під страхом смерті все ж таки рятували і ховали євреїв, єврейські сім'ї, дітей, жінок, старих. На сьогодні залишився лише один такий праведник народів світу. Це Цибулько Григорій Кіндратович, який проживає в селі Секретарська. Ну, це колишній Доманівський район, якось зараз перейменування пройшло. І ми з ним підтримуємо зв'язок, особливо через його доньку. Окрім книги, у Михайла Гольденберга є власний музей Єврейського культурного центру. Саме тут зберігаються згадки про Другу світову війну та Голокост. Не було жодної сім'ї Миколаївської, Миколаївщини, єврейської сім'ї, котрої б не торкнулася ця
трагедія. Тут представлені фотографії тих деяких оцих поселень, землеробних поселень, по яких пройшлась війна. Це і Добре, це і Криве Озеро, це і сам найбільш страшне місто, місце – це село Богданівка, біля якого було розташован лагер смерті. Перші масові розстріли на Миколаївщині, за інформацією обласного архіву, відбулися одразу після захоплення нацистськими військами населених пунктів в регіоні в ході Другої світової війни. А саме у другій половині серпня, на початку вересня 1941 року. За даними Миколаївського обласного архіву, під час Голокосту у нашій області задокументовані розстріли євреїв у Снігурівському районі 1463 людини, Веселенівському районі 7565 людей, Жовтневому районі 7179 людей, Вознесенському районі 3174 людини, Березнегуватському районі 2015 людей, Баштанському районі 2232 людини, Кривоозерському районі 7800 людей та в Новоодеського районі 125 людей. У серпні 1941 року нацистські війська на 22 машинах вивезли з Миколаєва єврейські родини до Рівчаків між селами Воскресенськ і Калинівка. Згідно з актом комісії Миколаївського сільського райвиконкому, впродовж трьох діб розстріляли майже 7 тисяч людей. Викладач історії фахового коледжу Миколаївського національного університету імені Сухомлинського Владислав Мирун підкреслив, Голокост 1941-1945 років став першим випадком в історії, коли європейська країна, а саме Німеччина, поставила собі ціль знищити цілий народ. Та євреї вже в часи нацистів в Німеччині їх звинувачували в тому, що вони винні в поразці Німеччини в Першій світовій війні. Їх звинувачили в тому, що вони винні в Великій депресії. Це така велика економічна криза кінця 30-х, початку, кінця 20-х, початку 30-х років. В цьому їх звинувачували. Власне кажучи, їх звинувачували в чому тільки можна було, всіх бідах і нещастя. Це, власне, природа тоталітарних режимів. Владислав Марун також зауважив, що у часи Голокосту вбивали не тільки євреїв, а й ромів, невиліковно хворих та калік. За словами історика, це було визначено німецькими законами. Взагалі, на момент приходу німців, в нас тут проживало на території Миколаївщини 44 тисячі приблизно євреїв, а в самому Миколаєві близько 28 тисяч євреїв. Ну і, власне, за перші роки нацистської окупації Миколаєва і тієї частини, яка була окупована Миколаївської області, було знищено близько 35, за перші роки 35 тисяч чоловік. Катерина Шелест, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.